Уночі 13 червня ворог завдав удару засобами стратегічної авіації із 8 бомбардувальників Ту-95 з району Каспію, а також кількома ударними дронами з південного напрямку. Усього випущено 14 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555 та до 4 БПЛА «Шахет». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 10 крилатих ракет та один ударний дрон. Під ранок рашисти здійснили повторну атаку з Каспійського моря трьома Ту-95МС. За попередніми даними, до України долетіла лише одна крилата ракета, яку було знищено. За минулу добу українські воїни знищили ворожий ударний гелікоптер К-52. Також Сили оборони України вивели з ладу 20 ворожих артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони противника, 4 танки і 6 бойових броньованих машин. Загальні ж дані щодо втрат російських загарбників від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на ранок 13 червня, маємо такі. Українські воїни ліквідували 216 650 окупантів. Російська армія втратила 3935 танків і 7642 бойові броньовані машини. Знищено 3766 артилерійських систем загарбників та 601 реактивну систему залпового вогню. Мінус 363 засоби протиповітряної оборони у ворога, знищено 314 літаків та 300 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6473 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3309 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1183 крилаті ракети. Також наші воїни відмінусували 511 одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Дякуємо нашим захисникам. Приєднуйся до лав Збройних сил України.